Матч четвертого туру чемпіонату України «Рух Зоря». Остання команда чемпіонату проти першої команди на даний момент. Здавалося б, у цій грі не може бути ніякої інтриги, але насправді сталося все зовсім по-іншому. Давайте дивитися, що відбувалося на стадіоні «Україна», а також не забувайте про акції від наших партнерів компанії «Парімач». Випробовуйте свою удачу, переходьте за посиланням у закріпленому коментарі до цього огляду. Давай, давай, саперчик.
Завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.